Наші загиблі у зоні проведення операції об'єднаних сил, викриття чергового російського шпигуна та новий міністр оборони. Здравствуйте, програма «На варті» в ефірі. Починаємо із недобрих новин. У нашому війську знову втрати. 1 березня загинув боєць 46-ї десантно-штурмової бригади Сергій Руських. Окупанти поцілили у автівку Збройних сил з протитанкового ракетного комплексу. Автомобіль знаходився на відстані майже 3,5 кілометри від лінії зіткнення біля села Нижньотепле, що на Луганщині. За повідомленням прес-центру операції об'єднаних сил, поранення та контузії отримали четверо українських бійців. Сергій Руських родом з Маріуполя. Йому був 41 рік. Вдома на нього чекали батьки, дружина та маленька дитина. Того ж, 1 березня у зоні проведення операції об'єднаних сил загинув львів'янин Ігор Гавриляк. 33-річний чоловік проходив службу у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Життя українського бійця обірвалося поблизу Попасної внаслідок ворожого обстрілу. 3 березня загинув боєць 58-ї окремої мотопіхотної бригади Володимир Черненко. Армійцеві було лише 25 років. Наш захисник втратив життя внаслідок обстрілу проросійськими окупантами українських позицій у Луганській області. Військову службу за контрактом сержант Володимир Черненко проходив з 2017 року. Українські контррозвідники викрили керівника російської агентурної мережі. Колишній український армієць збирав та передавав інформацію про військові об'єкти наших Збройних сил. За даними Служби безпеки, чоловіка завербував кадровий співробітник Головного управління Генерального штабу Російської Федерації під час його поїздки на тимчасово окуповану територію Луганської області. Чоловік взяв собі у спільники трьох проросійськи налаштованих однодумців. Разом вони збирали дані про обороноздатність та бойову готовність військових об'єктів. Місця дислокації техніки передавали інформацію про учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Керівника мережі було затримано під час спроби ним перетнути кордон, аби виїхати до Росії. Там він збирався звітувати перед кураторами про виконання поставлених завдань. Нині тривають слідчі дії, а відповідатиме чолов'яга зі спільниками перед законом за статтею «Державна зрада». У нашого Міністерства оборони новий очільник. Андрій Таран змінив на посаді Андрія Загороднюка. Новий керівник відомства – генерал-лейтенант Збройних сил України у відставці. Йому 65 років. Протягом життя будував військову кар'єру. Проходив службу у центральному апараті профільного міністерства, у головному управлінні розвідки, був військовим аташе при посольстві України в Сполучених Штатах Америки. З квітня по серпень 2015-го новопризначений міністр був представником української сторони у спільному центрі контролю і координації на Донбасі. В кінці 2015 року призначений першим заступником командувача сухопутних військ Збройних сил України, а 2016-го був звільнений у запас. Тим часом прикордонники особливо ретельно здійснюють контроль під час пропуску громадян на кордоні. Це стосується як автомобільних, так і піших пунктів пропуску і литовищ. Нині там проводять температурний скринінг тих, хто приїздить в Україну. У Борисполі та Жулянах під час оформлення прикордонники використовують засоби індивідуального захисту. А громадян, в свою чергу, просять з розумінням ставитися до заходів безпеки.
До слова, нині в Державній прикордонній службі створюють комфортні умови для тих, хто вже у лавах оборонців кордону або ж має бажання доєднатися. Вдосконалюють і систему соціального забезпечення. А тим часом збройні формування Російської Федерації здійснюють обстріли у районах, де вже відбулося розведення військ. Так, у інформаційному повідомленні прес-центру операції Об'єднаних сил вказано, що, незважаючи на завершення в грудні 2019 року розведення сил і засобів у районі населеного пункту Петрівське, збройні формування Російської Федерації вдаються до провокаційних обстрілів як в безпосередній близькості до ділянки розведення, так і в її межах. До слова, цей факт задокументовано представниками моніторингової місії ОБСЄ 4 березня. У штабі зазначають, що цей випадок не є винятком. Ну а поки що все. Ми ж побачимося наступного тижня. На все добре.